Про ситуацію на кордонах поговоримо із речником Державної прикордонної служби України Андрієм Демченком. Пане Андрію, вітаємо в ефірі. Вітаю, студія. Отже, яка зараз ситуація на польсько-українському кордоні? Чи немає нічого екстраординарного, непередбачуваного? Ну, власне, з того моменту, коли всі чотири напрямки були розблоковані повністю, нагадаю, що раніше на території Польщі блокувалися чотири напрямки. Це пункти пропуску Ягодин, Раваруська, Краківець, Шегині. Спочатку був розблокований напрямок пункту пропуску Шегині, в подальшому інші три. І з того моменту ми бачимо інтенсивність руху для вантажних транспортних засобів. Черги практично відсутні, а і навіть в той момент, коли вони виникають на території Польщі, і певна кількість вантажних транспортних засобів очікують на можливість перетину кордону, при тій інтенсивності, яка є на даний момент, то звісно, що водії і транспортні засоби швидко проходять кордон, як з польського боку, так і з українського. Станом на ранок сьогодні, до прикладу, черг на трьох напрямках не було. Лише 200 вантажівок знаходилося на напрямку пункту пропуску Краківець в бік України. Але, до прикладу, пункт пропуску Краківець за добу зараз пропускає десь 600 вантажних транспортних засобів в обох напрямках. По 500 пропускають пункти пропуску Раваруська і Шегині. А найбільший інфраструктурний напрямок – це напрямок пунктів пропуску Ягодин-Дорохуськ. За добу можуть пропустити і 1200-1400 вантажних транспортних засобів в обох напрямках. За минулу добу, до прикладу, показник був на рівні 1450 вантажівок, які перетнули кордон за добу. Хотілося б ще запитати, пане Андрію, з приводу, знаємо, що польські фермери планують блокувати з 9 лютого всі пункти пропуску, і чи готуються до цього на кордоні, і чи взагалі можливо до цього підготуватися? Ну, власне, треба розуміти, що ті дії, які раніше, вони будуть, якщо і будуть чинятися, то на території Польщі. І вплинути, власне, там контрольним службам пунктів пропуску з українського боку, ну, точно ніяким чином неможливо. Чи відбудеться це 9 числа, чи не відбудеться, ну, складно сказати. Звісно, що в відкритих мережах ми це бачимо, про ту заяву, про яку говорили і ви, і, ну, яка лунала раніше, про те, що всі пункти пропуску. Але, ну, вже треба дочекатися, власне, 9 числа, щоб бачити, чи відбудеться це, і чи на всіх напрямках. На даний момент єдине можу зазначити, що від польської сторони, ну, безпосередньо наші партнери, це польські прикордонники, не інформували нас про те, що такі дії можуть відбутися. Власне, скоріш за все, вони також не мають офіційної інформації, яка б до них надходила, про те, що такі дії саме 9 числа або з якоїсь конкретної години можуть відбутися. Але треба розуміти, що не можна виключати того, що, звісно, представники фермерського напрямку можуть все ж таки заблокувати або певні напрямки, тобто певні пункти пропуску, або ж свої дії вчиняти на більшості пунктів пропуску на кордоні з нашою державою. Пане Андрію, принагідно не можемо не запитати вас про ворожу активність на наших кордонах, зокрема на півночі нашої країни. Чи не спостерігається підвищена активність диверсійно-розвідувальних груп, як взагалі поводиться ворог або не тільки ворог? Ну, на жаль, спроби використання ворогом ДРГ, вони продовжуються. Як і раніше, найбільш активний напрямок – це Сумщина. Кілька днів тому чергову групу виявив підрозділ Збройних сил України, який також знаходиться на посиленні і оборони цього напрямку разом із підрозділами Державної прикордонної служби і інших складових сил оборони. Ну і по ворогу відразу був відкритий вогонь для того, щоб його відкинути за межі нашої держави. Активність ворожих ДРГ також продовжує фіксуватися і по напрямку Харківщини. По напрямку Чернігівської області їх значно менше за останній час, або якщо порівнювати з Сумщиною чи Харківщиною, але, звісно, і
по Чернігівській області ми також в певний момент фіксуємо спроби заходу ворожих ДРГ, проте наші дії, дії наших захисників, дії підрозділів Сил оборони, в тому числі Державної прикордонної служби, це в першу чергу викриття таких груп, нанесення по ним удару для того, щоб відкинути їх за лінію нашого державного кордону. І теж не можу не запитати, на тлі чергового обговорення закону про мобілізацію, чи не спостерігаєте ви підвищення попиту на нелегальний перетин кордону з боку України? Варто в цьому питанні в першу чергу говорити про спроби незаконного перетину кордону. Хто з якою метою намагається його перетнути, це вже питання вторинне, і дати відповідь на нього зможуть там представники територіальних центрів комплектування або інших правоохоронних органів. Бо якщо говорити про дії прикордонних нарядів, які продовжують, на жаль, фіксувати спроби незаконного перетину кордону, наша задача не допустити таких спроб. Такі випадки, вони фіксуються, ще раз підкреслю, на жаль, щоденно, але, на щастя, ми не бачимо ні різкого збільшення, ми не бачимо, на жаль, і зменшення. Щоденно спроби незаконного перетину кордону відбуваються як по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, так і в пунктах пропуску, тобто на шляхах, де можна легально перетинати кордон, але там особи, як правило, намагаються використовувати підробні документи або ж намагаються підкупити інспекторів Державної прикордонної служби. І, до прикладу, якщо говорити загалом за останній період, то, на жаль, ми також бачимо певне збільшення спроб використання підробних документів чоловіками, які намагаються виїхати за кордон, вдаючи їх за дійсні, щоб все ж таки прикордонники їх прийняли і дозволили перетнути кордон. Але наші інспектори, використовуючи і технічні засоби для перевірки документів, використовуючи і взаємодію з різними державними установами, проводять ретельну перевірку, і як тільки є найменші сумніви, що документ підроблений, викликаються правоохоронні органи, куди передаються такі особи, бо за спробу використання підробок передбачена кримінальна відповідальність. І, власне, якщо говорити про загалом 2023 рік, до прикладу, то в пунктах пропуску було викрито трошки більше 3300 документів, саме підроблених документів, які надавали люди на перевірку. А якщо загалом говорити про спроби порушення державного кордону, то, на щастя, якщо порівняти 23 і 22 рік, то навпаки ми бачили тенденцію до зменшення спроб незаконного перетину кордону. Бо в 22 році, особливо в перші місяці введення воєнного стану, таких спроб було досить багато. Пане Андрію, вдячні вам, що долучилися до нашого ефіру і за таку детальну детальний огляд ситуації, яка зараз на кордоні. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку.